6 гектарів самосівів коноплі правоохоронці виявили у Збаразькому районі. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. На території Збаразького цукрового заводу виявлено 6 гектарів самосівів коноплі. Оперативники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків обласної міліції та працівники управління Служби безпеки України взялися за знищення плантації. За сприянням директора цукрового заводу була залучена техніка для скошення вказаних рослин. І тоді шляхом підпалу працівниками міліції було знищено близько 2 гектарів вказаних рослин. Зі слів правоохоронців, на цій території майже щороку виростає конопляне поле. Тому правоохоронці щоразу вживають заходів для знищення дурману. Дані про факт виявлення посівів наркомісних рослин внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано за статтею 310 Кримінального кодексу України. Аби не допустити потрапляння сировини до рук наркозалежних, міліціонери та працівники Служби безпеки знищують самосіви. Робота і надалі триває.